Глибокі рови, таблички із написами «Міни». Навіть дійти до цього міжнародного автомобільного пункту пропуску на кордоні з Білоруссю наледве можливо. Треба знати ще безпечні стежки, якими нас ведуть прикордонники. Перший пост з українського боку, де колись прикордонники перевіряли документи у тих, хто в'їжджав в Україну, обтягнутий єгозою та заставлений протитанковими їжаками та шинами. Єдина міжнародна траса, яка веде у бік Білорусі, у кількох місцях перекопана вздовж та заставлена бетонними брилами. Усе для того, аби ворог не прийшов і не проїхав. Знаходиться безпосередньо на державному кордоні. Тут виконується на даний час завдання щодо посилення охорони та оборони державного кордону. На даному ділянці місцевості тут визначені відповідно всі системи позицій, рубежів, міновибухові загородження, інженерні загородження. Зараз ми знаходимося на одному з пунктів пропуску. Це Рівненщина, а позаду мене уже Білорусь. Далі йти заборонено, бо тут усе заміновано. За метрів 200 звідси нульова відмітка білорусько-українського кордону. Від неї ще стільки ж і пункт пропуску білорусів. Уже майже 9 місяців, відколи почалася велика війна, цей рубіж під посиленою охороною. Кордон уздовж стіни з колючого дроту. Постійно патрулюють озброєні прикордонні наряди. Обстановка на кордоні з Білорусією спокійна, ми постійно відстежуємо її. За допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою розвідки. Поруч з кордоном Рівненщини ми не бачимо ніяких скупчень. Є звичайне прикриття державного кордону Збройними силами Республіки Білорусь. З Білоруссю Рівненщина має 218 кілометрів спільної межі. На всій її протяжності територію продовжують укріплювати. І укріплення складається з декількох форматів саме захисних споруд. Це і протитанкові рови, і зони мінування, і насичення території саме військовими сьогодні максимальне. Можу сказати, що тут і ЗСУ, в тому числі ТРО, і Нацгвардія, і всі складові безпекового сектору. Тому за кордон, де Рівненська область, ми спокійні. Від північного сусіда Рівненщину відділяють переважно непрохідні ліси та болота. Там, де це необхідно, встановлюють додаткові фортифікаційні споруди. Будемо використовувати таку захисну споруду, як паркан, а місця визначаємо і продовжуємо підготовчі дії. У нас сьогодні не зупиняється робота по протитанковому рову. Там, де вже закінчені протитанкові рови і є можливість встановити паркан, ми його будемо встановлювати в першу чергу там. Від цього пункту пропуску до білоруського Лунінця 30 кілометрів. І саме там раніше фіксували концентрацію військової техніки. Але відколи почалася війна, з того боку жодних провокацій не було, запевнили прикордонники. Лише бувало, що з Білорусі поверталися українці, яких туди насильно вивезли окупанти із захоплених міст та сіл. Наземний кордон залишається непорушним. Та й реальних загроз прориву ані військові, ані прикордонники поки не бачать. Що прикордонники завжди готові до будь-якого розвитку обстановки, але у нас немає таких даних, що хтось там поки збирається кудись на когось наступати. З білоруського кордону з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.